Орифлама – це карткова гра престолів на півгодини. Це нескладна гра на блеф та планування. Король помер, не залишивши нащадків. Усі найвпливовіші родини королівства намагаються захопити владу, не цураючись змов, хитрощів і навіть кровопролиття. Авторами Орифлама є Адріан та Аксель Еслінги. Гра розрахована від 3 до 5 гравців, час на партію близько 30 хвилин. В Орифламі ви стаєте головою однієї із впливових родин. Під час партії ви розігруватимете спеціальні карти, щоб здобути якнайбільше впливу до кінця гри. На початку гри кожен гравець бере 10 карт однієї родини, перетасовує їх та навмання вибирає 3 карти, викладаючи їх до лілиць біля себе. Решту карт він бере в руку, не показуючи їх іншим гравцям. Також кожен гравець отримує одне очко впливу, викладаючи жетон перед собою. Решта жетонів формують загальний запас. Розмістіть їх неподалік ігрової зони. Покладіть маркер напряму на середину столу. Він вказує напрям активації карт у ряді подій до кінця партії. Найстаріший гравець починає гру, отримуючи спеціальний жетон першого гравця. Упродовж гри учасники викладатимуть карти одну біля одної в центрі стола, утворюючи ряд подій та активуючи їх властивості. Кожен із 6 раундів гри складається з 2 фаз. Фаза викладання. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець таємно вибирає карту з руки та кладе її до лілиць у ряд подій. На початок ряду, у кінець ряду або зверху іншої карти своєї родини, що вже лежить у ряді. Після того, як усі гравці викладуть карти, починається друга фаза активації. Цю фазу розігрують у напрямі, визначеному маркером активації, починаючи з першої карти в ряді і закінчуючи останньою, гравці активують свої карти. Якщо карта лежить до лілиць, ви маєте 2 варіанти. Залишити карту до лілиць і тоді викладете жетон впливу на карту, або ж ви можете відкрити карту. Відкривши карту, ви забираєте собі усі жетони впливу, що були на цій карті, а також негайно активуєте її властивість. Якщо карта лежить горілиць, ви зобов'язані активувати її властивість. Таке можливо, якщо вона була відкрита під час попереднього раунду. Після того, як усі гравці виконали свої дії, раунд завершується. Карти в ряді подій залишаються на своїх місцях. Передайте жетон першого гравця наступному гравцеві ліворуч і почніть новий раунд. Таким чином гра триває 6 раундів. Той із гравців, хто набрав найбільшу кількість жетонів впливу і стає переможцем. А зараз давайте розглянемо детальніше деякі аспекти гри. Коли у фазі викладання викладете карту зверху іншої своєї карти, ви утворюєте стос карт. Нова, щойно зіграна карта тепер накриває попередню карту, а також усі жетони, що могли бути на ній. Накриті карти не активуються у фазі активації, отже нижні карти стосу не можна ані відкрити, ані накопичувати на них додаткові жетони, ані активувати їхні властивості чи застосовувати до них властивості інших карт. Але це все дозволяє захистити нижні карти від вилучення, яке діє лише на верхні карти. У грі є 10 карт, що поділяються на 2 типи – карти персонажів та карти інтриг. Кожна із них, звісно, має свою властивість. Лучниця вилучає першу або останню карту з ряду. Вилучити можна як відкриту, так і закриту карту. За це гравець отримує 1 жетон впливу. Якщо вилучена карта лежала до лілиць, то всі жетони, що були на ній, втрачаються і карта відкривається. Якщо треба вилучити карту зі стосу, то вилучається лише верхня карта, а та, що була під нею, стає доступною. У будь-якому разі вилучена карта негайно вибуває з ряду і викладається горілиць перед власником цієї карти. Солдат вилучає одну будь-яку карту справа чи зліва від себе. Гравець, що активував солдата, отримає 1 жетон впливу. Шпигун забирає жетон впливу із запасу гравця, чия карта лежить по сусідству, байдуже відкрита вона чи закрита. Спадкоємець приносить власнику 2 жетони впливу, якщо немає іншої відкритої карти з такою ж самою назвою. А якщо є, то жодна з цих карт не принесе жетонів. Перевертень дозволяє скопіювати та активувати властивість сусіднього відкритого персонажа, але не його назву.
Наприклад, якщо ви копіюєте властивість карти «Спадкоємець», то отримуєте 2 жетони впливу, але лише тоді, коли в ряді немає іншої карти «Перевертень». Тобто «Перевертень» завжди зберігає свою назву. Лорд дає змогу отримати 1 жетон впливу та ще додатково по одному за кожну сусідню карту вашої родини, відкриту чи закриту. А далі ми розглянемо властивості карт інтриг. Ці карти відрізняються від персонажів тим, що коли вони активуються, власник карти негайно повинен прибрати їх до свого скиду. Отрута. Вилучіть будь-яку карту з ряду та скиньте карту отрута. Можна вилучити відкриту або закриту карту. Ви можете вилучити карту своєї родини, зокрема і саму карту отрута. У будь-якому разі ви отримуєте 1 жетон впливу. Королівський указ дозволяє перемістити будь-яку карту на будь-яке місце в ряді, але не зверху іншої карти. Якщо був вибраний стос карт, то переміщується лише верхня карта. Переміщувана карта може бути відкрита або закрита та належати до будь-якої родини. Якщо на карті є жетони впливу, то їх переміщають разом з картою. Таким чином, переміщаючи карту на місце перед королівським указом, ви можете запобігти її активації, а перемістивши карту на місце після королівського указу, можете активувати її знову. Засідка – це дуже хитра карта. Якщо ви самі відкрили цю карту, то скиньте всі жетони з цієї карти та отримайте усього 1 жетон до свого запасу. Та скиньте карту засідка. Якщо ж цю карту вилучає суперник, ви отримуєте 4 жетони впливу, а суперник скидає свою карту. Змова. Отримайте подвійну кількість жетонів впливу, що лежать на цій карті, та скиньте карту змова. Ну що ж, ми з вами розглянули усі тонкощі гри Оріфлама. Король помер, хай живе король. Тобто гравець, що набрав найбільше очок впливу.